8 жовтня юристи відзначають фахове свято. Святкування Дня юриста започатковане ще 1997 року. Щорічно у Коломийському управлінні юстиції відновлюють порушені права близько 500 громадян. Про стан справ наших правників – далі в сюжеті Олекси Мельника. Коломийське міськрайонне управління юстиції спільно зі своїми колегами по всій Україні відзначають День юриста під час короткої перерви у роботі. А роботи справді не бракує. Лише по Коломиї за останні кілька місяців видано понад 2000 документів та складено біля 1500 актів цивільного стану. І це тільки незначна частина загального обсягу робіт. Зі слів начальника Коломийського управління юстиції Василя Дудчака, показники роботи нашої виконавчої служби – одні з кращих у області. Що на даний час, тобто за 9 місяців роботи, на виконання поступило більше 26 тисяч виконавчих документів. По міському відділу ДВС це виконано 69% цієї роботи, а по районному 73% виконавчих проваджень виконано. Це є серйозний показник, це одні з кращих показників в області. Так, район – це на третьому місці, а місто слідуючи – четверте. Важливою всі часи залишається підготовка кваліфікованих кадрів. Коломийський економіко-правовий коледж – провідний навчальний заклад, в якому готують молодших спеціалістів права. За роки роботи було випущено у світ близько 800 правників, які продовжували навчання у вищих навчальних закладах. Більшість із них досягнули успіху в юриспруденції. Завідувач відділення правознавства економіко-правового коледжу Роман Гарат каже, що третина всіх студентів обирає таку професію за власним бажанням. І більший відсоток студентів, які йдуть навчатися за спеціальністю правознавства, все-таки тут є вплив великих батьків. Вони визначають. Хоча треба відзначити, що відсотків десь 30, ну, скажімо так, не більше студентів – це їхній особистий вибір, особистий вибір. І що приємно відзначити, що дійсно у нас було зустріч з випускниками, що серед них є вже спеціалісти, які займають досить високі посади за своїм фахом. Вивчення правознавства – це важка праця для майбутніх спеціалістів, як і практика будь-якого адвоката, судді. Однак молодих студентів не лякає перспектива опрацювання великої кількості навчального матеріалу. До прикладу, студентка Ірина Микитюк чітко знає, чого бажає від життя, і для цього доклала багато зусиль. Я обрала професію юриста, тому і поступила в один та найкращий економіко-правовий коледж на Коломийщині, так як випускники нашого коледжу працюють по всій Україні. Далі планую продовжити навчання в Київському національному торговельно-економічному університеті. Обрала професію юриста, тому що хочу бути адвокатом в цивільних справах, так як кожній людині потрібна правова допомога. Я планую допомагати людям, захищати їх перед законом. Олекса Мельник, Сергій Гурмак, події НТК.